Куди ти його потягнув? Носиком в ствол ложи. Я його давно в руках тримав, думаю, куди він мені поміститься. Сразу через... Запихай далі, ти ж заряд не запихнеш. Запихаєш в ствол його туди. О. Що, сідай це і сам ставиш. Давай. Раз, і сразу веди в касету. Я розумію, бо я перший раз Ложиш просто на плече забув. і в касету. О. Я просто Та я забув, поняв. наскільки він тяжкий. Ну, керований не тяжкий. Так, подожди. І защёлка. Все. Дивися, в защёлках стоять зуби, в защёлках. Все, пуск. Все. Там ззаді багато народу? Хай стоять. Ти, бля. Хай стоять. Я 31-й прийом. Так, то їхати не дуже зручно. Але це найновітніша українська розробка танкоплот. Поки що випущено для України в одиничних серіях, але участь у боях він вже брав. Андрій, а оплот має ім'я чи в нього ім'я оплот? Мурчик. Як? Міхвод Мурчиком називає. Ми не знали. Бо нашому екіпажу на жіночі імена танків не сильно везе. Перша манюня була, так трошки башня поламалася. Кусочок відпав. А потім? А потім другу дали, але на другій ми тільки так, одну ніч від'їздили. Сань, хватить замітати, все рівно більше четверки тобі не поставлять. Та мені й не треба твої четверки. 7-4 тобі П'ятерки. п'ять. Ти знаєш, коли я лечу і воно мені в лице летить, то лучше я його повилітаю. У мене вже розсада посходила. Помідори. Я бачу, що там рослинність. Із села хазяїн. Відходьте, будь ласка, від машини назад. Пробуємо. Можна. Постріл! Я ж так трошки електронікою займаюся. У мене майстерня по ремонту радіоапаратури. Ага. То я в проводках трошки тямлю. То думаю, ну якісь проводки Та нічого тут собі щось трошки. будуть. Людина прийшла з вулиці і танки ремонтує, а спеціалісти приїжджають і руки тако розкладали. Не знали, що А робити. брат, він по железяках більш гайки крутить. І в нас Ну якось ви це замітили, він носив, якщо железяки засипав. получився у нас такий дует. Я Він по железяках, я по проводках.
перший раз ракети запускали. З танка перший раз, а в загальному тури запускали часто, я раніше в піхоті служив. Тому приходилося. Ну ви таку управляємо теж З запускали? танка керовану ракету я раніше не стріляв. До повномасштабного вторгнення в танкістах їх мало використовували. Не завжди апаратура дозволяла в танках. Ну, вона дуже дорога, потребує для діагностики дуже сильної підготовки людей. І раніше снаряди, само собою, дорогі, і раніше їх не давали. А зараз багато трофейних. А це От. у вас теж трофей? Чи? Да. Трофейні? Да. І зараз ви теж попали по цілі, я бачу. Да, перша ракета, на жаль, була, видно, дефектна. Вона не захотіла летіти за лазерним лучом. От. Але інша ракета спрацювала так, як треба, перевірили. Мала дистанція, щоб відчути поворот ракети. Тобто чуть-чуть вправо, чуть-чуть вліво, і вона влучила в ціль. Мало часу. Тобі ж вона стільки? 1920 метрів. От, стільки там секунд 10 польоту було, напевно, може трошки більше. Але приємно вистрілити і знати, що ти вже можеш це робити. Бо то ракет не було, то апаратура не працювала, а тут все вже зложилося. І все перевірили, тому що система не працювала. Ця система не працювала, бо танку трошки років і років цьому. Він кажеться, що він новий. Для України він вже старий. Це 98-го року фактично йде модель. Випущений чи в 2000-му, чи в 2001-му. Ми були всі на Т-72. Да, вони були нові, укомплектовані, як нові, відкапіталені, добре укомплектовані. Нам залишилось лише зняти їх зі зберігання і пристріляти. Ми пристріляли, приїхали в зону виконання задач. Першу машину підбили, потім виїхали з мехводом на ще одній машині, нас частково підбили. Артилерія дуже поряд вдарила і була пошкоджена гусянка, але танк вийшов з бою своїм ходом. От. І потім третій танк нам дали оплот, я не знаю, просто він стояв в Харкові і екіпажів для нього видно не було, я не знаю, бо ця машина доволі складна в керуванні. Як знаєш, вона дуже легка. Але вивчити кількість апаратури, знати, як нею користуватись, як її обслужити, як її налаштувати, це просто капець. Тут ось вожу з собою отаку стопку книжок, щоб якщо це щось ви прямо в забуду. рюкзаку? По експлуатації, параметри, всі цифри ж не запам'ятаєш. Всі ж цифри не запам'ятаєш, то з собою приходиться возити трошки підручників по цій машині, бо як мінімум технічне обслуговування треба знати. Виїжджали для перевірки комплексу керованого озброєння. Література. Не повірите, з собою возите? півроку оце вчимо. Це тільки частина тих, що можна взяти з собою. А ви самі вчилися оплотом керувати? Нам коли передавали в Харкові цю машину, то нам ті, хто її створювали, трошки встигли розказати. Це було буквально робочий день не більше, тобто 6-8 годин на освоєння машини. Показали, заводиться отак, стріляєш ти отак, командир робить отак, загружаються снаряди отак, далі розберетеся, немає часу, все. А далі пішло-поїхало, книжка, практика, книжка, дзвонок до хлопців, доброго дня, скажіть, будь ласка, що так, вони об'яснили, це дякую. на завод ви туди-сюди? До тих, хто створювали, так, до заводчан, будемо так говорити. Чим оплот кращий за Т-72? Дивіться, в ньому більше електроніки, вона між собою зв'язана. Тобі ж ти неправильно поставиш тумблер один, вибереш режим на, припустимо, систему для опромінювання. Якщо на тебе заміряють дальність лазером або ведуть ракету по лазерному лучу, ця система бачить. В одному режимі вона може просто відвернути башню і кинути дими сама. В іншому режимі вона тобі буде верещать, кричать, подивися на табло і доверни башню і відстрель. Тебе бачать, на тебе ціляться. В третьому режимі вона просто все проігнорує. І тому треба розуміти, що ти сів, подивився, що як включено, щоб розуміти, що очікувати від машини, тому що ця автоматика, вона частково допомагає людині. Але якщо ти не знаєш, як її налаштувати, вона буде тобі мішати. Машина в нас із квітня місяця минулого року, майже рік, і ми все вчимо і вчимо її. І ще ми всю її не вивчили. Що, Толь, знаєш, як стріляти? Дивись, Толь. Поворот башні. Кнопка за кулемет відповідає. Навівся і великим пальцем коротке нажаття. Постріл!
Бачиш, куди влучив? Тепер візьми трошечки, поверни гармату, виходить вправо ручкою, оцею, якою ти повертай правіше. І можеш трошки нижче, якщо перелетіло. Ти ж бачиш, куди ти влучив? Коротку ще одну. Але я так розумію, що вона і краще вас захищає броня. Тут же ж башня з катаного металу, тобі ж листи, які пройшли механічну обробку, вони більш міцні. Ця башня більша, тут більша товщина броні, вона багато має слоїв. От, динамічний захист, тут стоїть булатовський, який тандемні заряди вже вловлює. Ну, машина більш свіжа. Да, вона по роках вроді і стара, але по факту вона на рівні російських Т-90 і не уступить їм. Тобі ж Шкода, що їх так мало зробили, і що ми зараз просимо західні. Якби їх зробили хоча б батальйон в свій час, 30 машин мінімум, щоб це був окремий підрозділ, навчені люди, відпрацьована тактика на цих машинах, вони б творили чудеса, як кажуть. Дійсно, машина хороша, да, вона прихотлива, скажімо так, вона требує догляду за собою, але ця машина дозволяє робити дуже хороші речі. Кратність у прицілі. Я спокійно можу працювати на 3-4 кілометри. Датчики вітру, які покажуть тобі, куди дує вітер, і вони самі порахують, як снаряд полетить. Андрій, кажуть, що ви тут найбільше навчений боєць, що ви всю роту вчите. Опиту було саме більше. Я на танках, на Т-72 я почав служити ще в 15-му році, 4-та хвиля мобілізації. Відслужив я на них 2 роки. І в нас були люди, які знали ці машини, аж 2 людини. Один дядько просто з Бердичева приїхав, бо він 72-ку знав краще, ніж знає, напевно, той, хто її створив. А інший чоловік воював в Афганістані, після Афганістану на Т-72 служив більше 10 років. Він вчив ходову. Один вчив башню, інший ходову. Я був міхводом, освоїв ходову. Мені цікаво в башню, я поліз в башню вчити. І я вивчив Т-72 до певного рівня. От. Хлопці на них не служили, в тому і була проблема. Да, вони танкісти, але вони служили на Т-64. Це трошки інша машина. Коротше, ви тут головний інструктор роти, так? Да? Та ні, я головний сержант, а так що знаю, то хто питає, тому розказую. Не питають, я розказувати не буду. Так давай соберемо. Давай. Все, соберемо. У нас БМП немає. Ні, це він. Де ти взяв? Знайшов всього. Я його розрядив, все, я герой. Якщо це крутити, Андрюха каже, навіть вдарити нічого не буде. Але ми перевіряти не будемо. В смысле нічого? Звісно, нічого не буде. Ось дай я зараз зроблю щось. Ковпачка зніми. Ні, не ковпачка, я знаю. Бо тут треба оце от крутити і там звести його. Все, і ми без І все, і тоді можна отак тільки клас, і він тільки. Я хочу сувенір зробити. Мені ж завтра з ними їхати в бій, як їх не вчить. Чим краще хлопці знають і більше вміють, тим в мене шансів більше, і в остальних шансів вижити і знищити ворога більше. Тому не можна не вчити людей. А ви про який танк мрієте? Я мрію поїхати додому. Їздить на свій Renault Kangoo жовтого кольору і не париться. От. Так, у вас нема Чесно вам така скажу, Абра, оцю машину, було б цікаво. Оцю машину я бачив на параді в 2021 році, по-моєму, 2021. І, кажу, оце б нам би такі машинки. А тут товаришу кажу, а ти знаєш, я на одній з тих машинок, які їхали, говорю, катаюся. Та не може бути, я йому фотку раз, він, що ви серйозно? Оце, каже, тобі пофортило. А він що? Він стріляє. Він добре. Есть попадание Хочете, по ви звуку. можете залізти постріляти. Есть попадание по звуку. Там кнопочку так красиво нажимаєте. Приціл дивитесь зелененький. Перед цим попадав точно. Значит, Строго посередині мішені. вот есть попадание.